Razer Death Adder – це високоресурсна ігрова миш для справжніх геймерів, які не згодні на компроміси. Досконала ергономіка дозволяє почуватися легко та зручно, навіть у затяжних турнірах. Ніякої втоми чи дискомфорту. Матовий пластик верхньої панелі має хороший коефіцієнт зачеплення. Пластикові шестикутні накладки з боків забезпечують міцне утримання корпусу. Миша легка та чудово збалансована, ковзає дуже плавно. Оптичний сенсор з невидимою інфрачервоною підсвіткою просто бездоганний. Роздільна здатність 3,5 тисячі DPI гарантує попіксельну точність. Зонами підсвітки є логотип Razer та колесо прокрутки, причому воно окремо регулюється по кольору та яскравості. Програмне забезпечення просте та зрозуміле, його оновлення відбувається автоматично. Усі задані параметри зберігаються. Це чудова зброя для запеклих боїв.